Володимир Путін, коли починав масштабне вторгнення в Україну, так іронічно казав про те, що раз ми хочемо декомунізації, то ми її отримуємо. В результаті сама Росія отримала в Україні не просто декомунізацію, а дерусифікацію і деімперіалізацію. Зараз пам'ятники Пушкіну прибрали в Ужгороді, Тернополі, Мукачевому, і цей процес буде продовжуватися. В Києві хочуть перейменувати станцію метро Льва Толстого. В Києві вже дерусифікували стелу з містами-героями, і замість російських міст туди повписували нові міста-герої українські. В парламенті зареєстрували законопроект, який передбачає знищення з українських карт міст, чи не міста, точніше точок, пов'язаних з Російською імперією і російськими якимись прив'язками. І все це буде далі продовжуватися. Як до цього ставиться Інститут національної пам'яті, який у нас функціонує, зараз розпитаємо у Володимира Теліщака, кандидата історичних наук і заступника голови Українського інституту національної пам'яті. Пан Володимир на зв'язку. Вітаю. Вітаю. У нас починається така серйозна історія не лише з декомунізацією, яка вже майже завершена, але тепер з деколонізацією, як це називається культурологічним терміном. Як ви, як історик і заступник голови Українського інституту національної пам'яті, до цього ставитесь? Ну, очевидно, що ми, коли говоримо про наше минуле, про нашу культуру, повинні пам'ятати одну таку сумну річ, що впродовж багатьох десятиліть комуністичний режим і до того ще й російський імперський режим намагалися вибудовувати чіткий стереотип, що про вторинність української культури, про те, про її зв'язок з російською культурою. Що для Кремля головною заслугою українських митців була їхня дружба з російськими колегами, з російськими митцями. І ось цей стереотип, він залишається і він домінує в росіян. І сьогодні на основі цього стереотипу росіяни взагалі відмовляють українцям в праві існувати, так? Очевидно, що і перед нами, перед українцями, стоїть питання такого великого переосмислення нашої спадщини, нашого минулого, нашої культури. Процес декомунізації, той процес, який ми називаємо декомунізацією, і який розпочався, ну, набув загальнодержавного рівня після Революції Гідності, він сьогодні потребує продовження. І Інститут національної пам'яті, насправді, ще починаючи з попередніх років, ми починали оцей процес осмислення, переосмислення минулого. І коли ми говоримо про пам'ятники, про назви, пов'язані з російськими діячами, якими рясніють наші міста, то ми повинні розуміти, що це насправді і в своїй переважній більшості не просто присвячені діячам. Насправді вони присвячені тим, хто за влучним висловом Еви Томпсон можна назвати трубадури імперії. І ці назви, ці пам'ятники, вони не були ініціативою місцевих громад. Це все було нав'язано імперським кремлівським центром для того, щоб прив'язати Україну, українську історію, українську культуру до імперського центру. Володимире, але дивіться, є, наприклад, у Верховній Раді зараз законопроект і про те, що треба відв'язувати географічні назви українські від Російської Федерації. Ініціатори законопроекту, депутати від «Слуг народу», там є Федір Веніславський серед одних з чільних ініціаторів. Ми з ним говорили в ефірі марафону про це. І так, коли мова заходить про вулиці Московські і Саратовські, яких по Україні ще дуже багато, то він за. Але коли я спитав про переіменування, наприклад, вулиць Пушкінських, то пан Федір сказав, що про це треба думати, бо, ну, ніби культури це б не зовсім мало стосуватися, хоча висловив готовність обговорювати і це. На вашу думку, чи повинен такий законопроект, якщо він буде ухвалений, включати і деколонізацію культурну? Очевидно, що повинен. Ми повинні про це говорити, це осмислювати, але ключовим у цьому мають бути рішення місцевих громад. Саме їм вирішувати, по яких вулицях вони будуть ходити, які пам'ятники мають прикрашати їхні міста. Але очевидно, що ми повинні розуміти, що в Російській імперії не було культури поза політикою. Тобто в ті, так відома приказка, що російський ліберал закінчується там, де починається Україна, ми можемо говорити про загалом про російську культуру як імперську культуру.
І очевидно, що процес очищення, процес очищення публічного простору від тих маркерів імперської спадщини, він повинен супроводжуватися глибшим переосмисленням оцієї спадщини. І розуміти, де ми маємо справу не просто з діячем культури, а з апологетом імперії. І це все повинно враховуватися і відображатися, в тому числі і на законодавчому рівні, і на місцевому рівні, і в рішеннях місцевих громад. Зрозуміло. Так, дякую, пане Володимире. Максимально, мені здається, зрозуміла ваша позиція в цьому випадку. Дякую за час, який ви нам приділили. Володимир Таліщак, кандидат історичних наук і заступник голови Українського інституту національної пам'яті, був в ефірі телемарафону, який триває. Єдині новини. Разом ми сильні. Підтримай українську армію грошима. Скануй код